цього урочистого дня солдати чекали цілий рік. Ще вчора вони закреслювали дні у календарі, готували фотоальбоми і поцували до блиску взуття та гудзики. Позаду залишились недоспані ночі, підйом по тривозі, марш китки на полігони. А найголовніше – здійснилась мрія кожного, хто йде служити у десант. Здійснив два прыжка з парашутом, здійснилась моя мрія. Стріляв зі стрілецької зброї. Мої оправдання, які я очікував до армії, вони всі здійснилися. Десантники наголошують, служити нині легше. Так звана дідівщина, яка процвітала у радянській армії, залишилась у минулому. Принаймні, у десантних військах. Перед армією було страшно, багато хто розказував, що там інститутні взаємовідносини, але на саме такого немає. Багато юнаків на початках не вельми прагнули до армії, бо важко розлучатися з домашніми смаколиками та теплою подушкою. Утім, нині про рік, який минув у війську, не жалкують. Чесно кажучи, мало що знав, тому що як такою армія не цікавився і не сильно збирався в армію. Але якось так перед самим призовом стало, що все-таки в крайній час вирішив піти служити. І получилося мені, що я пішов служити в аеромобільні війська. Десантники радіють, що потрапили саме до аеромобільних військ, бо впродовж року не з віником та шваброю казармою вештались, а займались чоловічою справою. Тут в дійсності можна і повоювати, і пострибати з парашутів, і в дійсності якісь побачити міжнародні навчання іноземців. Тут багато чого інтересного. І сам вишкіл цього полку дуже хороший і дисциплінує солдат. Окрім парашута та стрілянини, десантники за час служби навчились трощити цеглу і пляшки, і навіть поїдати сирих жаб. Кажуть, що десантники в екстремальних ситуаціях ще можуть жаб їсти. Це правда чи ні? Так, звісно. Коли хочеться їсти, то все будеш їсти, що попаде. Жити ж та хочеться. Багатьом строковикам так сподобались десантські будні, що вони вирішили навіть не знімати смугастих натільників та блакитних кашкетів. Я думаю, що частково частина військовослужбовців сюди прийде служити на контрактну службу. Сьогодні вже 20 військовослужбовців побажало служити. Найближчим часом 80-й окремий аеромобільний полк реформують у бригаду. Це дозволить більшій кількості юнаків пройти випробовування службою у ВДВ. Володимир Моїсеєв, Анатолій Стельмах. Головні новини Львова.